Зіпелор – при болю в горлі. Це був чистий фольклор в первинному вигляді. Я дуже хотів почути таку пісню, дуже. І вона була останньою. І що тепер робити? Немає учасників. Івана, в тебе тобто, не в мене лишився один. А що нам робити тепер? Що там ніхто не йде на сцену? Нікого не бачите? Так, якщо нікого не буде і в мене буде лише 9 учасників, так можна взагалі? Хоча я, знаєте, я зможу навіть... Шановні наші тренери, це режисер трансляції. І, здається, в нас є учасник. Будь ласка, не повертаємось. Не повертаємо. Боже, так судячи з реакції. Я не уявляю. Або хтось з глядачів, або хтось з команди. А може якась зірка. А може цікаво. Це зірка. Іване, я благаю тебе, цікаво. Тільки натисни. А прикинь, якщо ти не натиснеш ще. Це теж може бути так. Теж може бути. Я натискаю, коли я відчуваю, що я можу попрацювати з цією людиною. Там такі крики. Дуже круто ж. Давайте всі разом. Давайте зробимо це всі разом. Дочекаємось. Класно, дуже. And the bell won't play. I always remember us this way. Oh, yeah. All I just a memory, baby. Мене звати Саша. Боже, я забула, скільки мені років. 27 років мені. Wow. Так, я з міста Енергодар, друзі. Так, я пішла працювати далі. Всі поки. Слава тому, що Саша, наша стейдж-директор. Саша, скільки ми з тобою років вже працюємо? Саша приймала участь і в допомозі концертів «Время і стекло», моїх сольних. Саша, а чому ти зараз вирішила заспівати, розкажи? Блін, ну друзі, ну це такий шанс. «Голос країни» взагалі це найулюбленіший мій проект, на якому я працювала. Дякуємо, що ти наважилася. Я дійсно просто заспівати для мене. Це, я дуже люблю співати. І насправді
був момент в моєму житті, коли я дійсно собі сказала, що ні, я все не хочу співати, воно мені не потрібно, я хочу просто працювати за лаштунками, все класно. Якби я взагалі не займаюся професійно вокалом, ніколи не займалася. Що? Да. Нікому цього не кажи. Просто якраз таки в цьому році я чомусь собі так подумала, блін, ну якщо у мене є цей талант, дійсно, чому я його не розвиваю? Ну, я почала займатися вокалом. Це напевно, мені додало це впевненості зараз. Знаєш, ти є прикладом зараз сміливості. Сміливості, так. І я думаю, що всі глядачі і в залі, і ті, хто дивляться нас тут в моменті, відчувають цю сміливість, вона випромінюється з тебе. Просто струмом б'є. Ми такі щасливі. Саша, це ми Доля! Такі... Ми вітаємо. Дякую вам. Саша, я дуже радий, що ти в моїй команді. Я дуже радий, насправді, що це одне місце лишилося в мене. Я дуже вдячна взагалі всім «Голос України», що я взагалі можу тут стояти. Це було дуже круто. Клас. Оце фінал. Оце просто найнучіше. Мені здається, це самий неочікуваний фінал серед всіх сезонів «Голосу». Я вам чесно скажу, це фантастика. Клас! Яка ти крута!